Дякую, що залишаєтеся на цьому каналі. Ви дивитесь Live Studio. Мене звати Євген Салтан. Я вас вітаю. Спікер парламенту Дмитро Разумков дав велике інтерв'ю «Українській правді». Тому найближчі 30 хвилин будемо аналізувати основні заяви нашого спікера. Гості студії Ганна Ятвецька, кандидатка соціологічних наук. Я вас вітаю. Михайло Шабанов, кандидат політичних наук. Вітаю. Долучатися до нашої дискусії можуть і глядачі. Ви бачите телефони, також бачите номер вайперу. Пишіть та дзвоніть. Перед тим, як перейти до цитат Дмитра Разумкова, хотілося зупинитися на наступному. Останнім часом дуже така прискіплива увага до фігури Дмитра Разумкова. Час від часу з'являється інтерв'ю. Навіть в рейтингах він у нас лідирує. Пане Михайле, чим ви поясните ось таку активність до Разумкова? Ви знаєте, українська політична еліта дуже різна. Ми привикаємо з вами к популізму, к неким громким заявленням. А от Дмитрий Олександрович Разумков, як, відповідно, глава Верховної Ради, ну, він стабілен, він достатньо спокійний, він придерживається умеренного, дійсно, політичного дискурсу і в риторики, і, собственно говоря, в політичному поведінні. І от всі ці моменти, дійсно, вони репутаційно впливають тільки в плюс відносно до його имиджа, ну и, соответственно, его как второго человека, по сути, в государстве после президента. То есть, исходя из этого, организационно, да, и персонально вот позиции Разумкова не усиливаются в нашому хаосі. Але тим не менше, багато хто каже про те, що інтерв'ю Разумкова не несуть конкретної інформації і десь такі нецікаві. Ну, я бы не сказал, что действительно они неинтересны, поскольку здесь необходимо все эти основные моменты, да, вот месседжи видеть между строк, и репутация, как я уже сказал, Дмитрия Александровича Разумкова, она только набирает обороты, но достаточно мощно, да, и вот интервью «Украинской правды» — это всего лишь один из аспектов действительно вот разворачивающегося процесса. В то время, когда вот партия, по сути, президента, монокоалиция, мы помним с вами, что Дмитрий Разумков первоначально возглавлял партию «Слуга народа», соответственно, да, и более того, среди вот основных, скажем так, претендентов на спикера Верховной Рады были вот господа Стефанчук, да, господин Корниенко, да, не менее известные, но вот почему-то они такой популярностью, как Дмитрий Разумков, не пользуются. Давайте тут зробимо паузу, долучимо до нашої розмови Костянтина Бондаренка, політолога. Пане Костянтине, ми вас вітаємо. Доброго вечора. Навзаєм, ось тут у цій студії торкнулося такого цікавого моменту. Останнім часом досить прискіплива увага до Дмитра Разумкова. Він все більше і більше з'являється у ЗМІ. Як ви прокоментуєте таку ситуацію? Ну, насправді, Дмитро Разумков, будемо говорити відверто, він є одним із керівників держави, от, спікером свого часу. Олександр Ткаченко, колишній спікер Верховної Ради, говорив про себе, що він не перший, але й не другий в державі. Тому дійсно посада спікера в парламентсько-президентській республіці – це надзвичайно вагома посада. І очевидно, що інтерес до Разумкова є надзвичайно високим. Другий момент – це те, що Разумков є, скажімо, людиною, яка походить із сім'ї з політичними традиціями. Його покійний батько був впливовою особою, впливовим політиком часів Леоніда Кучми. І очевидно, що це теж дається в знаки. Плюс до всього, сам Дмитро Олександрович Разумков працював із Сергієм Тігіпком, із цілим рядом інших політичних фігур. Має вже досвід, незважаючи на молодий вік в цілому. І очевидно, що також дається знаки те, що у нього доволі високі рейтинги, фактично другий рейтинг після Зеленського, плюс найбільш високий рівень довіри. У нього найнижчий антирейтинг серед усіх українських політиків. Тому очевидно, що рано чи пізно вважають, що він може заявити про свої політичні амбіції. І будь-яка політична заява Разумкова сприймається, так намагаються її прочитати під мікроскопом, що називається, між рядками, шукаючи, де ж він все-таки натякає, що він йде в активну самостійну політику. Але поки що Разумков майстерно ухиляється від відповіді на конкретні питання щодо своїх амбіцій, щодо можливого конфлікту з президентом, до речі, щодо останнього, чи дійсно він сьогодні існує?
думаю, що це перебільшення, що є конфлікт між президентом і Разумковим. Є особиста позиція Разумкова. Разумков не є васалом президента, у нього є своя думка по багатьох питаннях. І ми бачили, наприклад, що Разумков намагався зайняти свою більш конструктивну позицію, там більш виважену, будемо так говорити, позицію в гострому конфлікті між президентом і Конституційним судом. Тобто він намагався знайти компроміс, дати компромісне рішення і якимось чином вийти із ситуації, що склалася. У Разумкова були свої погляди щодо того, як потрібно приймати закон про землю. Він не хотів приймати його із кавалерійського наскоку. Але це не означає, що він є опонентом Зеленського. Це не означає, що він є конкурентом Зеленського. І це не означає, що вони є ворогами. Сьогодні слід Разумкова розцінювати як окремо особисту самостійну фігуру у політичному українському житті. Він є керівником окремої гілки влади, будемо так говорити. Він є керівником парламенту, а парламент у нас не підлягає, він не підпорядковується ні президенту України, ні Офісу Президента, він не підпорядковується Кабінету Міністрів, це окрема гілка влади, законодавча гілка. І тому зрозуміло, що Разумков є самостійним політиком, але саме завдяки тому, що він є союзником президента, у парламенті приймається значна частина рішень, і я не думаю, що варто сьогодні протиставляти Разумкова Зеленського чи Зеленського Разумкову. За великим рахунком, вони працюють в одному напрямку, хоча у кожної з них є свій рівень компетентності, є свій рівень можливостей законодавчого і конституційного оформлених, і очевидно, що кожен із них є самостійною політичною одиницею, самостійною політичною особистістю. Але все ж таки Разумков є представником влади, а рейтинг влади останнім часом все падає і падає. Влада поділена на три гілки, як у будь-якому демократичному суспільстві. І Разумков є представником законодавчої влади. Законодавча влада, скажімо відверто, ніколи в часи незалежної України, ну починаючи з 93-го року, так точно, не відзначалася великою популярністю. Тобто у нас народ традиційно не любить парламент, не любить Верховну Раду. І відповідно народ дуже часто критикує депутатів. Але парадокс полягає в тому, що сам Разумков, він має доволі високий рейтинг довіри. Тобто у нас народ дуже часто інститут і особистість розділяє у своїх оцінках. Дуже вам дякую за те, що ви долучилися до роботи лайв-студії. Константин Бондаренко, політолог, був з нами відеозв'язком. Почули його точку зору. Дійсно, пані Ганна, рейтинг Разумкова десь на рівні з рейтингом Зеленського, а за інформацією деяких джерел взагалі переважає. Ну, да, сейчас рейтинг, ну, опять тоже, мы вопрос в том, как мы меряем эти рейтинги, для чего они нам нужны и что они нам показывают. Ну, можно сказать, что Разумков просто очень грамотный человек, он опытный политик. Он не говорит ничего, что могло быть использовано против него. Он очень аккуратно... Саме тому его интервью десь и называют на цікаво. Да, потому что его никто ни на чем не может поймать. Но, в принципе, у него имидж сформировался такого вываженного политика, который где-то себя ведет, может быть, немножко более спокойно, чем нам привычно. Но, с другой стороны, у него нету таких крупных проколов, за которые можно было бы как-то его в чем-то обвинять или там... Зашкварных ситуаций. Да, зашкварных ситуаций у него нету. И да, на этом фоне, и на фоне того, что у нас... У большинства, скажем так, и веток власти, и у большинства политиков рейтинг падает, скажем так, да, у тех, кто оказался не в оппозиции, рейтинг падает из-за того, что, да, мы тут уже как-то обсуждали, что они не давали таких обещаний, которые им приписывают, но люди услышали. Ровно то, що вони услышали. Але все ж таки, дивіться, я перепрошую, Разумкова безпосередньо пов'язують зі «Слугою народу». Рейтинг «Слуги народу» падає. Тому можна казати, що зараз десь буде вести окрему політичну гру? Ну, у нас люди завжди відділяють
чаще всего людей и партию. И может оказаться, что рейтинг партии может быть низким, а рейтинг человека как персоналий высоким. И бывает так, что даже и персоналия может подтянуть за собой рейтинг партии, потому что она будет лицом партии. То есть тут зависит от того, как будет себя позиционировать Разумков. То есть сейчас он может повлиять, в принципе, на рейтинг в партии в плюс, если он себя будет, скажем так, достаточно четко позиционировать с партией «Слуга народу». Давайте перейдемо до основних заяв від Разумкова під час інтерв'ю «Українській правді». Те, що стосується розчарування суспільства у 2020 році, а воно стосується і Ради, і десь і президента, давайте послухаємо, що відповів Разумков стосовно цього питання. У 2019 році було дуже велике сподівання, да? І навіть занадто велике, і завжди, коли швидко не збувається те, на що ти розраховуєш, то більшість людей, вони, знаєте, якось трохи втрачають довіру, надію і все, що з цим пов'язано. Тому я думаю, що це, на жаль, в тій чи іншій мірі. Я також не знімаю відповідальності за те, що і ми всі робимо помилки, тому що ми також всі люди. І я, як голова Верховної Ради, достатньо адекватно оцінюю там події, які відбуваються і в стінах Верховної Ради іноді, і за її межами. Те, що дуже часто люблять називати скандальні ситуації. Це теж правда, це теж не додає ні владі, ні інституціям, ні, на жаль, державі. І все це в сукупності, воно впливає на процес сприйняття як влади, тому що, якщо ви подивитесь по рівню довіри до всіх інституцій і до Офісу Президента, і до Кабінету міністрів України, до Верховної Ради, то ми бачимо, на жаль, від'ємну динаміку. Те, що рівень довіри до усіх гілок влади впав, є цілком прогнозованим, були зависокі, мені здається, очікування саме у 2019 році, а потім все пішло на спад. Це було очевидно одразу, оскільки люди услышали какие-то определенные вещи, которые они хотели услышать, и которые не могли быть, было очевидно, что эти вещи не могут быть сделаны. Да? То есть, например, остановить завтра войну. Понятно, что это не, да, нельзя вот так по щелчку сказать, все, война, остановись, и война остановится. То есть это очень сложный процесс, который идет уже достаточно длительное время. Слишком много интересов там завязаны, поэтому таким образом ее остановить невозможно. И не все, опять же, не все зависит от нашей стороны, не все зависит от президента. Зарплаты и высокие, и низкие налоги, высокие зарплаты, было так понятно. Так что эти зарплаты в конвертах, про яке знає суспільство, також не додає політичних балів. Да, и то, ну, то есть, есть много вещей, которые действительно, да, не додают этих балів. И то есть часть того, с чем предполагалось бороться, это осталось. И то, что люди услышали как обещание, что это будет завтра или послезавтра, не было выполнено. Соответственно, в принципе, это не первый президент, с которым это происходит. То есть, каждый следующий президент, с ним происходит одна и та же ситуация. Он обещает предвыборные обещания, прямые или непрямые, да, то есть иногда это прямые обещания, когда, допустим, да, у Петра Порошенко, когда он какие-то вещи, он впрямую артикулировал, и он не смог их выполнить. И либо непрямые, в случае с президентом Зеленским, когда он напрямую что-то не обещал, но люди это услышали, да, или они услышали это по аналогии. Прочитала меж рядки. Да, либо они по аналогии с президентом Голобородько это услышали и переложили просто образ одного, да, из, грубо говоря, вымышленного персонажа на реального человека и на реальную страну. Ну и, соответственно, все, рейтинг упал, и теперь все в режимі «давайте нам другого президента». Щодо зарплати в конвертах, це питання ставили Дмитро Разумков, він сказав, я ніколи набрав. Навіть не те, що не в курсі, він за себе відповідав, Он про себе сказав, що він ніколи не брав. Якщо інші беруть, то він так сказав, це корупція. Да, но тут опять у нас вопрос, если все об этом знают, то почему это остается тут? Знову ж таки, Разумков апелював до правоохоронців. Да, що є такі факти, нехай займаються правоохоронцем. Ну, он прав, то есть формально он прав. То есть, если есть какие-то факты, это, я всегда говорю, что если есть какие-то факты, о которых я знаю, и что это какие-то противоправные действия, то я должна не идти на, там, в медиа, а я в первую очередь должна идти в правоохранительные органы. И если уже правоохранительные органы не могут с этим справиться, тогда, да, можно говорить... Або не хочуть, или не
не хотят, да, то тогда, да, тогда можно идти в медиа. А если я голословно прихожу, и у меня нет никаких фактов, я говорю просто, да, тут все берут взятки, то, ну, прекрасно, но... За ким ставати в чергу? Да, за, да. Вот тут же вот реально вопрос, да, за ким ставати в чергу. Поэтому, ну, то есть он формально прав. И если правоохранительные органы не делают это, то вопрос к правоохранительным органам, а не к ним. А чи погодити з тим, що Разумков каже саме те, що, можливо, хоче чути суспільство? Безусловно. Я ще раз повторюсь, он очень грамотный. Не даючи десь популістських обіцянок? Да, он очень грамотный. Он, пожалуй, единственный, наверное, мне кажется, из вот этой, скажем так, когорты, кто является профессиональным политиком и профессиональным политтехнологом. И он ведет себя очень грамотно. Он нигде, ни в одном СМИ, он не говорит каких-то таких вещей, которые могли быть восприняты как-то неправильно. А даже если они воспринимаются двусмысленно, у него есть всегда объяснение, как в случае, да, с его высказыванием насчет того, что он фактически президент. Да? То есть он это объясняет, что нету в Бундестаге нету понятия голова Бундестагу. Есть понятие президент Бундестага. Все, я сказала. Це було просто... в інтерв'ю німецькому виданню, да. Тоді просто вже наші колеги отак висмикнули цю фразу, я вже президент. Но я понимаю, что и, наверное, и он это сказал тоже неспроста. Потому что, ну, он прекрасно понимал, опять же, как профессиональный политик, как опытный человек, который спілкується с медиа, он прекрасно понимал, что эта фраза вполне может быть вырвана из контекста, опять же, на фоне тех рейтингов, которые есть. Эта фраза очень хорошо для сам себе можно сказать политтехнолог Дмитро Разумков. Вот, да, но здесь можно действительно к словам Дмитрия Разумкова относиться по-разному. Действительно, он признает, во-первых, и промахи власти, то есть мы все знаем с вами, что президент Зеленский, да, зашел во властные кабинеты действительно с огромным кредитом доверия. Действительно прогнозировано, что вот эти 73% проголосовавших наших граждан, по сути, так или иначе, они разочаровались бы в президенте, поскольку присутствует определенная субкультура власти, и даже внесистемный, да, человек, да, вот внесистемный политик, а запрос на внесистемщиков был огромен. Их множество, на самом деле, вот в монокоалиции, в том числе, под различными интересами и субъектами влияния, соответственно. Учитывая все это, вот спикер Верховной Рады, действительно, мониторя ситуацию, он дает общее, ну, такое вот видение проблем. Сам же, являясь, ну, вот несколько отгораживаясь, отмежевываясь от этой ситуации, действительно, он позиционирует себя во многом как вот такой вот, знаете ли, рационально-легальный тип политика, на самом деле, да, не харизматика, да, абсолютно, не какого-то, знаете ли, лидера, который взывает к традиционным ценностям, он такой рациональный, легальный тип, западноевропейский такой вот тип политика, абсолютно идущий в контексте вот некой технократической стратегии. И чи можно сказать, что он, возможно, десь влаштовує або подобається и своим, и оппозиции? Вы знаете, это очень правильная позиция, особенно в стране, где вот граждане очень соскучились, скажем так, по политической стабильности, да, и вот отсутствию каких-то популистских, соответственно, идеологических вывертов. И Дмитрий Разумков действительно, объективно следует сказать, что он идеологически не окрашен. Вот он идеологически абсолютно не имеет никаких вот, скажем так, особых, да, мнений. Сейчас мы знаем, из какой политической силы, да, он пришел. И да, его умеренность, вот этот тот самый украинский умеренный некий дискурс политический, он дает ему возможность действительно занять свое достойное место в среде украинской политической элиты. Плюс ко всему, мы с вами должны понимать, что этот человек представляет политическую династию на самом деле. То есть здесь тоже есть о чем дійсно поговорить. Час від часу журналісти підштовхують Дмитра Разумкова до відповіді на питання, чи є у нього амбіції бути президентом України, ухиляючись або жартуючи, завжди відповідає Дмитро Разумков. І цього разу під час інтерв'ю «Українській правді» поставили це питання спікеру парламенту. Давайте послухаємо, що він відповів. Я не думаю, що зараз варто оцінювати свої електоральні перспективи на будь-яких з посад, в тому числі і голови Верховної Ради. Я думаю, що варто говорити про те, що ти робиш сьогодні, і відповідаєш, чи ти цій посаді, яка є сьогодні. Я ж не помилююсь, якщо ми будемо з вами проводити по рокам, хто скільки як працює, то що дуже велика ще каденція у Верховної Ради України, тим більше у президента.
Отже, знову ось тут ухилився від прямого питання на те, чи ви збираєтеся, є у нього амбіції бути президентом. Каже, що є зараз моя робота, тим паче ще й парламент буде працювати 4 роки, якщо не буде дострокових виборів, тому все ще може змінитися. Да, то есть, опять же, он говорит очень грамотно, опять же, он не противопоставляет себя президенту, и это тоже очень правильно, потому что, ну, как, действительно, открытый конфликт, что бы там ни происходило за закрытыми дверями, понятно, что мы не будем знать никогда все правды, но то, что открыто он показывает, это очень грамотно и очень правильно, то есть он показывает, что он поддерживает президента, он молодец, то есть он четко, опять же, без лишней идеологии, он говорит, я работаю сегодня, и это, то есть он, у него очень грамотный посыл, потому что большинство политиков говорит, я дам вам все, но завтра. А он говорит, я работаю сегодня. То есть здесь он очень грамотно, четко, опять же, уклоняясь от ответа. Но, знову ж таки, якби дати конкретну відповідь, окей, у мене є амбіції бути президентом, у нас одразу буде відкритий конфлікт з Зеленським. Сказати, що ні, немає такої амбіції, може десь злукавити. Да, конечно. Он не може ответить на такой вопрос, он не может на него ответить правду. То есть он так или иначе должен уйти от ответа. Опять же, понимая, что вопрос открытый остается, да, потому что все говорят о возможных неочередных выборах в Верховную Раду. И он понимает, что если сейчас он неправильно себя поведет, то это будет для всех любой его ответ, да, не уход от ответа, а именно ответ, то есть ответ «да» или «нет», для всех будет означать какой-то звоночек, и все начнут из этого делать выводы о том, что у нас будет происходить на ближайших, причем это уже будут формулировки ближайшие внеочередные выборы в Верховную Раду, дострокові. То есть для всех это будет так или иначе сигнал. Давайте долучимо до нашої розмови політолога, з нами відеозв'язком Петро Олещук. Петро, вітаємо вас. Дякую, що долучилися. Ось дивіться, журналісти і навіть соціологічні групи постійно підштовхуються Дмитра Разумкова до того, аби він заявив, що буде балотуватися на наступного президента України. Поки що Разумков, я думаю, робить все правильно, ухиляється від відповіді. Якщо взяти ось це все інтерв'ю, як ви оцінюєте, чи отримали ви порцію корисної інформації для себе, як для політолога? Ну, ви розумієте, пан Разумков, він завжди вибудовує свою публічну комунікацію таким чином, аби унеможливити чи мінімізувати будь-які тлумачення, які би були йому на шкоду. І це типове його інтерв'ю. Інтерв'ю він, в принципі, дає дуже багато, ще коли він був, скажімо так, речником штабу президента Зеленського, він тоді дуже багато чого розказував. Але завжди він старанно уникає будь-яких незручних питань, обходить їх. І в цьому контексті він абсолютно собі не змінює. Тобто він ніколи, знаєте, не був таким спринтером, він швидше стаєр, він ніколи не поспішає, він ніколи не випереджає події. Але от бачите, своїми недомовками він, можливо, навіть більше створює інформаційних приводів і підстав для обговорення, аніж якби він робив якісь, знаєте, такі дуже різкі, гострі заяви. Це його політичний стиль, і ви знаєте, він у нього завжди прекрасно працював, принаймні донедавна. Такий стиль спілкування з пресою він буде і надалі залишати? Ні, ну звичайно, звичайно. Ви ж розумієте, що це не випадковість, це напрацьований достатньо затривалий період підхід. Ви ж не забуваєте, що Разумков до того, як він увійшов в активну політику, він дуже тривалий час був політичним консультантом. Тобто він не є новачком у цій самій політичній системі, тим більше в політичній комунікації, тому що він нею професійно займався. Так що він ніколи нічого зайвого не скаже, і ми так само про це повинні пам'ятати.
Дивіться, ось у цьому даному інтерв'ю вже так напряму питали, чи є конфліктна ситуація між ним і Зеленським, тому що є такі кулуарні розмови. Той законопроєкт щодо Конституційного суду, який запропонував Разумков, дуже не задовольнив президента Зеленського, якого також був свій законопроєкт. Ну, ви розумієте, подібні розмови, вони точаться, в принципі, от буквально з того моменту, коли Зеленського обрали президентом, через деякий час Разумков, через невеликий проміжок часу, Разумков став головою Верховної Ради, оці всі розмови, от вони буквально з цього моменту почали вестися, що там Разумков, конфлікт, там якісь окрема гра і тому подібне. Але, знову ж таки, це одна з небагатьох історій, яка не мала якогось, знаєте, серйозного публічного розвитку. Тобто, я можу припускати, що можуть бути якісь непорозуміння, і це логічно. Тому що там, де є влада, там, де є достатньо серйозні рішення, там завжди можуть бути непорозуміння і суперечності. Але поки що вони, на відміну від усіх інших суперечностей, про які ми з вами говорили, вони ні до кадрових рішень не призвели, ні до інших відповідних наслідків. І жодним чином публічно себе Разумков ніколи команді президента не протиставляв. Я просто хочу, щоб всі це розуміли. Але тут питання часу, можливо. Ну, час, знаєте, річ така, що на декого він працює, на декого він працює проти. Серед політичних лідерів Разумков є один із наймолодших сучасної України. І серед тих, хто займає відповідні посади. І, в принципі, можна сказати, що час він цілком грає на його користь. Дякую за вашу думку. Спасибі, що долучилося до роботи лайв-студії. Петро Олещук, політолог, був з нами відеозв'язком. Ось так, зазначив, що часом грає на користь Дмитра Разумкова, поки влада втрачає рейтинг. У Разумкова він залишається, по суті, стабільним, а можливо, десь навіть і зростає. Погоджуєтесь? Ну, во многом я соглашусь, но здесь есть один нюанс. Действительно, как было уже упомянуто, Дмитрий Разумков является частью власти, да, то есть представляет прежде всего, да, председательствует в рамках законодательной ветви власти, поэтому отделять себя всецело от тех решений, которые принимаются и монокоалицией, да, и, соответственно, режимом президента Зеленского в целом он не может. Он может идти только лишь в контексте этих решений, да, дополнять их чем-либо, да, но открыто выходить на некий такой вот, знаете, элемент конкуренции, да, противопоставления себя, естественно, он этого делать не будет, как любой разумный, да, вот, политик, как я уже сказал, технократичного склада, то есть выполняющий определенную задачу, да, стратегически и тактически. Вот если вот президент Зеленский в свое время обозначил в контексте, что он мыслит тактически, прежде всего, не стратегически, то, как мы видим, господин Разумков, он мыслит, наверное, в большей мере стратегически. То есть у него такая, знаете ли, долговременная темпоральная стратегия развития вот репутационного, ну и расширения зоны, соответственно, как я понимаю, влияния на вот политических, потенциальных политических союзников и оппонентов. На довгу дистанцию. Да, более того, мы же с вами должны понимать, что монокоалиция, она нестабильна, что центробежные тенденции здесь идут, что рано или поздно, вот можно говорить о партии «Слуга народа» и о монокоалиции в целом, что пойдут процессы, на самом деле, распада на сегменты. И вот на этом этапе действительно можно возглавить уже новую политическую силу, которая вот активно, ну, скажем так, войдет в политический дискурс. Кстати говоря, есть пример вот предыдущего, скажем так, еще вот премьер-министра, вернее, не предыдущего, а еще во времена Петра Алексеевича Порошенко, да, вот помнится, вот один из премьер-министров прославился созданием, скажем так, собственной политической силы, которая вошла уже в политический дискурс, да, вот партийный дискурс, ну и так далее. Але ж до парламенту політична сила Гройсмана не потрапила. Не попала, безусловно, но ведь и сравнивать действительно персонали Владимира Гройсмана, ну и, соответственно, Дмитрия Разумкова, это немного разные персонали, немного разные периоды, на самом деле, вот политические. И запрос на элиту, он тоже разный.
Да, вот еще пару лет назад запрос на вот управленцев и политиков был совершенно другого склада. Сегодня мы видим с вами, что действительно вот эта волна интереса к внесистемщикам, она отходит, но в то же время, да, остается интерес к молодым профессиональным политикам, которые могут так или иначе вот стать рулями. Але щодо Гройсмана, здається, він трохи переоцінив власні сили і десь, можливо, поспішив. Ну, вы знаете, вот исключительно в контексте имиджа, вот между Владимиром Гройсманом, да, вот в период, безусловно, режима Петра Алексеевича Порошенко, да, и, соответственно, господином Разумковым в период режима Зеленского, можно провести некие параллели, поскольку вот их позиции, их вот элементы политического поведения, они в чем-то похожи. То есть некая такая вот умеренность прослеживается. Но времена разные абсолютно. И на сегодняшний день, действительно, вот будучи более молодым политикам, да, действительно, вот наряду с вот рядом премьер-министров, вот которые у нас меняются в контексте, да, вот и сравнивая, ну, потенциально вот господин Разумков может стать в дальнейшем, ну, занять некую иную совершенно позицию. Да, вот, и даже если сравнивать его вот с спикером времен, соответственно, Петра Алексеевича Порошенко, господином Порубьем, то здесь абсолютно вот две, да. А ось питання щодо соціолога. Чи можна так сказати, що Разумков більш впізнаваний, ніж той же прем'єр-міністр Денис Шмигаль? Ну, сложно сказать, наскільки у нього більше його впізнаваність, чим у Шмигаля, тому що ніхто... Ну, по большому счету, никто не мерил, по крайней мере, мне не стучались в открытом доступе никакие результаты исследований, чтобы кто-то замерял именно вот узнаваемость политика вот таким образом. Поэтому сложно сказать, но так или иначе, даже если у него, скажем так, узнаваемость может быть и меньше, но при этом... Она, скажем так, у нее нету негативной составляющей, потому что Шмигаля все, скажем так, его вот эта узнаваемость слишком часто становится такой негативной, то есть его упоминают в связи с какими-то там, допустим, негативными процессами. Да, с какими-то либо негативными процессами, либо с какими-то непопулярными решениями, либо, то есть как-то его так или иначе у него формируется, скажем так, підґрунтя для негативного антирейтинга і большого. Ну, дивіться, Михайло не виключає, що, можливо, ми побачимо Разумкова в ролі прем'єр-міністра, а питання в іншому, чи треба це самому Разумкову, адже ця посада може стати тягарем. Я думаю, що да. Сейчас, когда он голова Верховной Рады, грубо говоря, да, президент Бундестага, у него немножко позиция такая немножечко как бы как медиатора. То есть он не внутри этого, и он лично сам не несет персональной ответственности. Ну и, скажем тогда, ему не приписывают персональную так. ответственность за те или другие действия, которые не нравятся. Потому что в основном у нас сейчас, мы должны все понимать, что у нас большинство решений непопулярные. Так или иначе они будут не нравиться большинству населения, как бы, что бы ни принимало. То есть любые решения будут не нравиться большинству населения. Так или иначе, да, локдаун есть, мы сидим без зарплаты, локдауна нету, посмотрите, все умирают от коронавируса. То есть так или иначе, любое решение будет иметь... негативные последствия. Здесь он персональную ответственность не несет. Он медиатор, он показывает, что вот, да, вот, вот был, да, вот, вот законопроекты, я тут разрулил ситуацию, и тут я там как-то, да, в какую-то ситуацию не очень хорошую, и здесь я ее как-то разрулил. То есть он сейчас для него вот эта позиція очень хорошая. Такий парламентський собі голуб миру виходить. Да. Давайте послухаємо, що сказав Дмитро Разумков стосовно власне роботи з парламентом. Давайте подивимось на мою роботу в стінах парламенту. Мене можуть не любити, мене можуть любити, але всі говорять, що я рівний по відношенню до всіх.
Я думаю, що ну, з колегами, якщо ви поспілкуєтесь, якщо правило є, якщо воно записано в регламенті, то воно діє однаково для представників опозиції або для представників більшості. І так воно повинно бути. І тоді мені легко працювати, тому що я кажу, дивіться, є правила, правила для всіх. Тому що якщо в мене почнуть з'являтися правила для своїх і правила для чужих, то я думаю, що цей парламент достатньо швидко розбалансується. Сьогодні я правда вдячний всім колегам, особливо за останній рік, особливо починаючи з початку ковіду, коли всі почали працювати консолідовано, особливо над такими ключовими, важливими питаннями. Власне, те, про що й говорила кандидатка соціологічних наук, і вашим, і нашим ось таку позицію намагається витримувати Разумков у стінах Верховної Ради. І я думаю, Михайло, ви погодитесь, що позиція, по суті, правильно ви обрали. Позиція правильна, і на самом деле є запрос на політиків от іменно такого типу. Недаром вот я переводил подобное сравнение. То есть действительно вот политик, который держит некую вот такую вот умеренную позицию, да, вот не идеологичную, не проникнутую какими-то ярко выраженными экономическими интересами. То есть мы не можем сказать, что господин Разумков является, например, будучи спикером, да, соответственно, креатурой кого бы то ни было. Нет, это не креатура, это абсолютно свободная личность, которая может действительно вот работать профессионально, может работать с различными политическими силами и умиротворять их. Действительно, вот основная задача спикера в чем заключается прежде всего? Председательствовать на сессии, да, Верховной Рады прежде всего, да, и умиротворять своих коллег. И мне кажется, что вот как главе, соответственно, Верховной Рады, господину Разумкову это удается. Ну, в той или иной мере, соответственно. Дякую. 20 секунд, Ганна. Ну, что я могу сказать? Здесь еще есть один момент. Все обсуждают, пойдет ли он или не пойдет на президента. Вопрос в том, хочет ли он, потому что ну, есть люди, которые не хотят. То есть, может быть, кому-то выгоднее быть серым кардиналом или вот такой фигурой, которая сейчас является Разумков, и ему там комфорт. То есть здесь я не исключаю такой вариант тоже. Будемо дивитися далі, тому що у наступному році трохи ми привідкриємо завісу саме в цьому питанні. Дякую вам, Ганна Ятвецька, Михайло Шабанов були гостями цієї інформаційної години. Мене звати Євген Салтан. Я з вами не прощаюсь. Ми побачимося о 19:20. На інтерв'ю завітає Іван Ніякий, віце-президент Морської палати України. Тому дочекайтеся.